Тук-тук, з вами Стася, це моє перше розмовне відео, тому вітаю на моєму каналі. Я надіюся, що в мене вистачить терпіння зробити ще й субтитри до відео. Якщо чесно, то я навіть не знаю, про що говорити. Говорити про те, звідки я, немає сенсу, але я надіюся, що у вас все в порядку. Хоча нинішню ситуацію важко так назвати. Але тримаймося, ми це поборемо. Я не знаю, беріть каву, чай, сік чи воду, чи що ви любите. Сідайте зручніше та приємного перегляду. Що ж, як ви вже бачите, я знімаю процеси створення своїх ілюстрацій. І нарешті я закінчила цю дівчину. На це в мене пішло 3 тижні. Між цим я малювала ще й інші малюнки, які є в мене на каналі та в Instagram. Посилання я залишу в описі. Так, якщо подивитися, то вони відрізняються від початку і до кінця, але я ще вчуся. Мій мозок завжди давав мені імпульси, що маю малювати в реалізмі. Мабуть, через те, що коли я навчалася, мені завжди говорили, що я маю більше працювати над собою, бо мої малюнки та картини занадто декоративні. Але зараз мені ніхто не наказує, що і як я маю робити. І це гріє моє серце. А ще знайшлися люди, і немало, які цінують мій стиль. Ну, це я про картини. З приводу діджитал графіки, то вона подобається мені вже давно, і я хотіла навіть піти на курси, але щось в моєму житті пішло не так. Тому так, в цьому я самоучка. Я дуже надіюся на вашу підтримку, тому раджу тицяти на вподобайку, підписатися та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Можна навіть з друзями поділитися. Отже, повернемося до моєї героїні. Її звати Міна, і в неї досить мінливий характер. Тому з нею потрібно бути обережним. Для чого я її взагалі створила? Мені самі цікаво, але це трохи прокачало мій скіл. Насправді, то я досить давно мрію зробити одну штуку, але я про це вам не скажу. Поки що. Колись скажу. Що ж, відео вже майже закінчилося. Я дякую за перегляд і ще почуємося, чи побачимося. Ну, загалом, до наступного відео і бережіть себе.